У Кремлі заявили про початок відведення військ, а у Пентагоні вкотре нагадали РФ про наслідки ескалації. Готуються до весняних робіт і стежать за ситуацією на кордоні. Як живуть українці на білоруському рубежі? У відповідь на конвой свободи Канада через протести застосує закон про надзвичайні ситуації. В Україні 12-та. Поговоримо про головні новини на тепер. Я Катерина Сривкова. Добрий день. У Міністерстві закордонних справ України стримано відреагували на інформацію про часткове відведення російських вояків від кордонів. Зранку у Міноборони РФ заявили про завершення навчань і початок повернення армійців у місця постійної дислокації. Йдеться про Західний та Південний округи, що межують із Україною. У Східному військовому окрузі вишколи тривають, йдеться у повідомленні. З Російської Федерації постійно лунають різні заяви, тому у нас є вже правило, знаєте, не почуємо, тоді повіримо, а побачимо, тоді повіримо. Побачимо відведення, повіримо у деескалацію. Нагадаю, за даними американської розвідки, Росія зосередила біля України піхотні і бронетанкові підрозділи, артилерію, повітряні і протиракетні системи, ударну авіацію та десантні кораблі у Чорному морі. У Пентагоні знову нагадали Кремлю про наслідки у разі нової агресії проти України. Ми і далі обмінюємося даними розвідки з нашими союзниками та партнерами, включно з Україною. Я не називатиму дати російського вторгнення в Україну. Це було б нерозумно з мого боку. Ми й далі вважаємо, що Путін не ухвалив остаточного рішення. Якщо ж повторне вторгнення відбудеться, відповідь Сполучених Штатів буде швидкою та серйозними економічними наслідками для Росії. Верховна Рада ухвалила звернення до ООН, ПАРЄ, ОБСЄ, НАТО і Європарламенту для надання Україні зброї та посилення санкцій проти РФ. Документ засуджує грубе порушення Росією принципів міжнародного права, а також підтверджує право України вільно обирати власні безпекові домовленості, включно з оборонними альянсами. За проголосували 326 депутатів. Сьогодні парламентарі повернулися після карантину до режиму пленарних засідань. На порядку денному, зокрема, законопроєкт, що має на меті визначити щорічну дату індексації пенсії – 1 березня. Також у планах нардепів проєкт закону, який дозволяє силам територіальної оборони виконувати завдання у районах проведення бойових дій. Двох українських військових поранено на сході країни. Один боєць у стані середньої тяжкості, інший – у задовільному, повідомили у штабі. За добу 5 обстрілів із боку незаконних збройних формувань. Сьогодні зранку вже 2 ворожі атаки. У бік Катеринівки противник відкривав вогонь із протитанкового ракетного комплексу, а у напрямку Лобачевого здійснив обстріл із ручних протитанкових гранатометів. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з оборонцями українських рубежів. Його репортаж далі. Це буде просто пушечне м'ясо для їх. А там уже хай себе в Росії думають їхні батьки, матері, як туди поїде груз 10. А поїде дуже багато. Ці слова українського десантника адресовані усім, хто хоче воювати з українцями. За роки війни на Донбасі хлопці добре навчилися бити ворога. Кажуть, супротивника не можна недооцінювати, але певні, не такий він страшний, як його малюють. У нас теж дуже велика армія, добре підготовлена, багато резерву. Так що для нас це не проблема їх зупинити. Це був 2014 рік, я закінчив школу, був випуск, і я бачив по телевізору те, що показують, що у нас робиться на нашій країні, що робиться на Донбасі, Луганську. І мені було дуже обідно, що це у нас типу, так і сталося, я навіть не міг подумати. І зразу собі сказав, що як закінчу школу, зразу піду, не піду вчитися, піду боронити нашу країну, нашу державу, наших людей. Молоді, вмотивовані хлопці, та в кожного за плечима не одна ротація на фронті. Нині десантники утримують ділянку фронту під Горлівкою, селище Зайцеве. Останнім часом ворог тут зачаївся, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Крайній раз, як був обстріл, то було видно вечором, як вони стріляли по своїм позиціям, а потім відстрілювалися по нашим. Ну, будто імітує, що ми там по нівагом відьомо. Армійці кажуть, ворог регулярно влаштовує провокації, вдається до таких ганебних методів, обстрілює власні ж позиції, аби потім пропагандисти розповідали, що це українська армія
не дотримуються режиму тиші. Їхня преса заїхала, знімали, вони і спеціально вночі стріляли 30 ран. Самі по собі. Лінія фронту пролягає по вулицям Зайцевого. Скрізь можна побачити понівечені та зруйновані оселі. Звуки боїв та канонада стали звичними для місцевих мешканців, а їх тут і досі проживає близько сотні. Ну, та зараз спокійніше. Ну, от сьогодні от я тут от ковбаюся. 20 вистрілів. Це що? Ну, не до нас. Ну, от. Це тишина, яку соблюдають. Такі фронтові реалії. Під звуки канонади люди займаються звичними справами. А на єдиному у селі дитячому майданчику бавиться малеча, яка вже не звертає уваги на обстріли. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Готуються до весняних робіт і пильно стежать за ситуацією на кордоні. Так нині живуть українці на білоруському рубежі. З мешканцями прикордонних районів спілкувалися наші кореспонденти. До військових маневрів у Білорусі люди у прикордонних селах звикли. Гуркотіло там і торік на початку осені. Брязкають зброєю й нині. Живемо так, як і жили. Нічого нового. Кордон закритий. Люди, можна сказати, що вже звиклися, попривикали до такої ситуації. Ну, як дивишся телевізор, трохи страшно. Паніки через тривожні заяви в Городищі, де співтисячі жителів немає. Село живе своїми клопотами. Люди готуються до весняно-польових робіт. Раніше Лукашенко казав, я на Україну на комбайнах буду їхати, а зараз угрожає на танках. У тому, що батька піде війною, селяни сумніваються. Проте про всяк випадок поглядають у бік кордону, чи надійно він охороняється. За добу проходимо приблизно до 10-12 кілометрів. Дивимося, спостерігаємо за ділянкою кордону, способом моніторимо кордон. На рубежі все у штатному режимі. Кордон уздовж стіни з колючого дроту постійно патрулюють озброєні прикордонні наряди. Не спостерігається ні військової техніки, ні посилених нарядів якихось. Чисельність нарядів та сама по суміжній стороні. На те, що не можуть розглядіти із землі, дивляться з неба. Нікого не видно, ні диверсантів, ні військової техніки. Та попри це прикордонники у повній бойовій готовності залучили додаткові наряди. Якщо буде якась зовнішня агресія, то основне завдання прикордонників – це стримати цю агресію, стримати будь-які провокаційні дії, можливо, ворога до підтягнення основних сил армії. Рівненщина має понад 200 кілометрів спільного рубежу з Білоруссю. Переважно це ліси й болота. Єдина міжнародна траса веде до пункту пропуску Городище. Він уже майже 2 роки як зачинений через карантин. Проте до нього нині посилена увага. Звідси до білоруського Лунінця якихось 30 кілометрів. І саме там раніше фіксували концентрацію військової техніки. Ми розуміємо, що якісь диверсійні групи без якихось певних провожатих або великі скупчення військових людей техніки по лісисто-болотістій місцевості не сильно пройдуть, тому всі асфальтні дороги, вони, як правило, є стратегічними об'єктами. Та попри те, що прикордонники в повній готовності, селяни кажуть, якщо ворог все ж наважиться перетнути межу, місцеві обіцяють їм влаштувати зустріч. Нехай дають зброю, де будемо стояти. Ну і що? А що ж робить? Іначе нас, ми не нападаємо і не чіпаємо їх, і не лякаємо. Ми ніщо не говоримо. Не лізьте до нас. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Сьогодні до Києва завітає міністр закордонних справ Італії Луїджі Ді Майо, а за 2 дні з візитом до України прибуде очільниця МЗС Великої Британії Ліз Трас. Тоді ж Київ відвідає маршалок польського сейму Томаш Гроцький. Про свій візит до України найближчими днями оголосили міністри закордонних справ Литви, Латвії та Естонії. Головна тема для обговорення – ескалація ситуації вздовж українських кордонів та шляхи стримування російської агресії. Влада контролює безпекову ситуацію в країні, а українське військо має сучасне озброєння та бойовий дух для того, щоб чинити запеклий опір вторгненню. Таке заявив президент Володимир Зеленський під час звернення до народу. 16 лютого глава держави запровадив Україні День єднання. Цього дня в українських містах о 10-й ранку виконають державний гімн і урочисто піднімуть український стяг. З нами системно ведуть війну на всіх фронтах. На військовому збільшують контингент навколо наших кордонів. На дипломатичному намагаються позбавити нас права самостійно визначати зовнішньополітичний курс. На енергетичному обмежують постачання газу,
електроенергії та вугілля. На інформаційному фронті прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Також під час звернення глава держави повідомив, що виплати військовослужбовців ЗСУ з 1 березня зростуть на 30%. Крім того, на 20% підвищать грошове забезпечення прикордонників і нацгвардійців. Уряд США запропонував Україні гарантії суверенних кредитів до 1 мільярда доларів для підтримки економічних реформ і продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Про це йдеться у заяві державного секретаря США Ентоні Блінкена. Він зазначив, що такі заходи допоможуть Україні забезпечити економічну стабільність та процвітання в умовах дестабілізаційної політики Росії. Канада надасть Україні летальне озброєння та кредит на майже 400 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. За його словами, зброї буде на 6 мільйонів. Зокрема, це автомати, снайперські гвинтівки, пістолети, карабіни та набої. Нагадаю, раніше з Канади доправили засоби захисту для військовиків, а також розвідувальне обладнання. В Оттаві наголосили, надання зброї – це винятково засіб стримування Росії. Ми не шукаємо конфронтації з Росією, але ситуація змінюється дуже швидко, і ми маємо ухвалювати оперативні рішення. Хочу запевнити, Канада і надалі підтримуватиме Україну у її прагненнях до незалежності та суверенітету, і у її шляху до самозахисту. Британський прем'єр терміново повернувся до Лондона через загрозу вторгнення в Україну, а міністр оборони країни скасував через це відпустку. У Сполученому Королівстві кажуть, час для деескалації ще є, але загроза нападу висока. З подробицями Світлана Чернецька із британської столиці. Усі плани шкереберть. Британський прем'єр терміново повернувся на Даунінг-стріт 10. Через звістки з українського кордону Борису Джонсону довелося перервати візит до графства Камбрія. У Лондоні на нього вже чекав оновлений звіт розвідки щодо можливого нападу на Україну. Прем'єр проведе екстрене засідання комітету з надзвичайних ситуацій «Кобра». На порядку денному єдине питання – відповідь Британії на кризу в Україні. Ми мусимо усвідомити, що це дуже-дуже небезпечна, складна ситуація. Ми на краю прірви, але все ще є час для президента Путіна зробити крок назад. Ми закликаємо всіх долучитися до діалогу, а росіян уникнути того, що, на мою думку, всі, принаймні всі у Великій Британії, вважають катастрофічною помилкою для Росії. Протягом цього тижня Борис Джонсон збирається поїхати до країн Північної Європи та Балтії, щоб зміцнити і розширити Західний альянс. Також Джонсон повідомив, що із союзниками готує подальшу допомогу Києву і невдовзі розповість подробиці. Світ мусить вивчити урок 2014 року. Якщо пам'ятаєте, Росія захопила Східну Україну і забрала Крим, але ми не зробили достатньо, щоб позбутися залежності від російських вуглеводнів. Нам потрібно знайти альтернативні джерела енергії, і ми повинні бути готові застосувати деякі дуже-дуже серйозні економічні заходи щодо Росії. Масштабними наслідками для російської економіки погрожує й об'єднання Великої Сімки. У разі нападу міністри фінансів країн G7 обіцяють діяти швидко, скоординовано та рішуче. Ми запевнили Україну, що надалі підтримуватимемо її економічний розвиток і будемо стежити за її фінансовою стабільністю. Росія має знати, що у відповідь на порушення міжнародного права чи кордонів України буде швидка спільна реакція. Вторгнення до України можливе вже за 48 годин, кажуть у Лондоні. Тож заплановану відпустку за кордоном скасував британський міністр оборони. В інтерв'ю Sunday Times Бен Воллес порівняв нинішню ситуацію з початком Другої світової війни. Мовляв, жодні дипломатичні зусилля та поступки Адольфу Гітлеру не зупинили його перед розв'язанням війни. І так само російський президент може віддати наказ про напад, попри всі зусилля Заходу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Посольства країн Євросоюзу і надалі працюватимуть у Києві. Про це повідомили у представництві ЄС в Україні. Натомість до Львова екстрено перевели свої дипвідомства одразу 6 країн – США, Австралія, Канада, Нідерланди, Німеччина та Ізраїль. Хто ще готує валізи і як зустрічають іноземців у Львові, дізнавалася Христина Гашенко.
Дипломати Сполучених Штатів, Канади та Австралії відтепер у Львові. Також ближче до європейського кордону тимчасово переїдуть і представники Ізраїлю та Німеччини. У Львівській міськраді нових адрес амбасад не називають, але підтвердили, відповідні домовленості є. Ми в координації з керівниками дипломатичних установ. Ми всім допомагаємо, сприяємо. Якщо треба, то треба. У центрі міста вже з десяток автівок із дипломатичними номерами. Це біля одного з найдорожчих готелів Львова. Проте говорити із журналістами тут не готові. Одне питання, будь ласка. Ні, я зайнятий. Спілкуватися не боліють і в консульстві Канади. Така ситуація і в російському консульстві. Будівля без ознак життя. Працівників на території не видно, на вулиці лише охорона. А працює консульство? На даний час не працює. Про те, що консульство не працює, Юрій не знав. Чоловік до дипломатів приїхав з Ужгорода. Сам із російського Білгорода в Україні мешкає понад 13 років. Нинішню ситуацію називає політичними іграми, тож у воєнне вторгнення не вірить. Багато бісяться, а ми народ страждає. Це моє мнення. У мене вся родня на Україні живе. Та поки консульства не працюють, у самому Львові кипить робота. Комунальним службам закупили дизельні генератори, підготували міську систему водопостачання. У разі вимкнення електроенергії львів'яни воду таки отримуватимуть. Щоправда, у меншому санітарному об'ємі. Подбали і про медзаклади. Трьохмісячний запас медикаментів, перев'язочних матеріалів, приведені до відповідного рівня всі інженерні комунікації в наших медичних установах. Це є запаси води. Це є дизель-генератори. Такі самі медичні запаси готують і в обласних лікарнях. А на українсько-польському кордоні жодних черг на виїзд з України немає. Прикордонники працюють у звичайному режимі, а це означає, жодної паніки серед населення немає. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Майже 30 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 305 пацієнтів померли, одужали понад 23 тисячі. Найбільше інфікувань у Києві – майже 5 тисяч за добу. Далі йдуть Дніпропетровщина та Харківщина, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Тероризували людей і захоплювали майно. СБУ затримала групу рекетирів на Прикарпатті. Бандити вибивали гроші з жителів області. Якщо ж платити відмовлялися, з людьми розправлялися фізично. Крім вимагання, зловмисники захоплювали майно, зокрема й державне, а один із таких об'єктів перетворили на свій штаб. Злочинне угруповання орудувало на Івано-Франківщині понад рік. У банді з 20 осіб майже всі вже мали проблеми із законом. Під час обшуків у затриманих вилучили зброю та боєприпаси. Усім повідомлено про підозру, тепер їм загрожує до 10 років за ґратами. Вони визначали осіб, від яких могли отримати кошти. І під надуманими приводами формували нібито борг, який ці особи мають їм заплатити. Тобто це традиційна діяльність організованих злочинних угруповань із вимагання. Далі на цю особу тиснули психологічно, завдавали тілесних ушкоджень. Крім того, погрожували рідним цієї особи. Світові фондові ринки обвалилися, а ціни на нафту сягнули семирічного максимуму. Це відбувається на тлі попереджень про ймовірне вторгнення російських військ до України у будь-який момент. Водночас нафта подорожчала через побоювання, що напад на Україну призведе до санкцій США та Європи проти РФ, і це вплине на експорт. А ще інформація про можливу російську агресію обвалила євро та змусила інвесторів купувати державні облігації «Притулки». Канада уперше застосує закон про надзвичайні ситуації через протести в країні. Про це оголосив прем'єр Джастін Трюдо. Закон, зокрема, надає більше повноважень для поліції, для відновлення порядку. Трюдо наголошує, всі заходи будуть розумні та пропорційні загрозам. Нагадаю, в Канаді вже кілька тижнів тривають протести проти карантинних обмежень. Мітингарі вдавалися до блокування столиці та критично важливих автошляхів. Спочатку вимагали скасування ковід-сертифікатів для далекобійників під час перетину кордону, а потім і для всієї країни. Так званий конвой свободи, незгодних із коронавірусними обмеженнями, прибув напередодні до Брюсселя. На акцію протесту європейців надихнули канадські далекобійники, які вже другий тиждень блокують Отаву. Чи вдалося демонстрантам узяти в облогу ще й столицю ЄС, розкаже Олена Абрамович.
Блокпости на головних дорогах, що ведуть до Бельгії, та перевірка всіх вантажівок, трейлерів, автобусів і легкових авто. Таких заходів бельгійська влада вжила ще в неділю, готуючись до приїзду так званого «конвою свободи» до Брюсселя. Усіх, у кого поліція помічає прапори, плакати чи якусь символіку, що свідчить про намір взяти участь у протесті, розвертають ще на в'їзді до столиці. Якщо ж демонстрантів на автівках виявляють уже в Брюсселі, то пропонують вибір – або їхати на спеціально відведені паркування, або на добу за грати. У Євроквартальні, на який, власне, націлені демонстранти, теж підготувалися заздалегідь. Тут паркани з колючим дротом, чимало поліцейських, напоготові водомети, і залишаться вони тут щонайменше до ранку вівторка. У понеділок конвой свободи планував заблокувати головні дороги, які ведуть до євроінституцій. Бельгійська влада оголосила підвищений рівень готовності правоохоронців та заборону на демонстрації в цій зоні на 2 доби. Піший протест у парку поряд з євроінституціями, щоправда, не розганяли. У такий самий спосіб від блокади у вихідні врятувався й Париж. Право на демонстрацію та свободу думки є конституційно гарантованими в нашій республіці та в нашій демократії, але не блокування в'їзду чи виїзду інших осіб. Французька поліція розвернула 500 автівок на в'їзді до Парижа. Понад 300 осіб отримали штрафи, 150 затримані. Чимало людей вийшли на пішу акцію під Тріумфальною аркою та їх розігнали сльозогінним газом. Після невдачі в Парижі та в Брюсселі конвой свободи збирається спробувати заблокувати Страсбург. Цього тижня там засідає Європарламент. Саме на європейських чиновників демонстранти покладають відповідальність за коронавірусні обмеження. Ми хочемо звернутися до всіх людей у світі. Час прокинутися. Не можна більше все це терпіти. Треба діяти. А канадська влада намагається виманити демонстрантів із центру Отави всіма можливими способами. Усі навколишні кафе зачинені, щоб їм ніяк було поїсти. А рахунки, на які охочі підтримати конвой свободи, переказували кошти з усього світу, заблоковані. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Про популярних чекаських пінгвінів напишуть книжку. Тваринки стали відомими на весь світ ще торік, у березні. Завдяки чому вони прославилися та про що саме буде книга? Дивіться далі в сюжеті. Ці двоє, Едвард та Енні, стали відомими не лише для жителів американського міста Чикаго. Завдяки відео з їхніх прогулянок тамтешнім океанаріумом, ще торік, коли заклад був закритий для відвідувачів через пандемію, вони підкорили соцмережі і стали відомими всьому світу. А вже невдовзі ці пінгвіни стануть головними героями книги. Називатиметься книга, як і її ключові персонажі – Едвард та Енні «Пригоди пінгвіна». І розповідатиметься в ній про подорожі цих двох мандрівників. Зокрема, про те, з якими саме труднощами стикалися Едвард та Енні, та загалом, який світ їхніми очима. Авторка книги Карін Ріва-Денейра стверджує, її історія буде цікавою для всіх – і дорослих, і дітлахів. Я ніколи не думала, що пишу книгу для дітей, бо впевнена, що ця історія подарує позитивні емоції багатьом родинам. Йдеться не лише про дітей, а й про дідусів та бабусь. Саме тому я презентую свою працю не лише як дитячу. У Чикаго, окрім океанаріуму, Едвард та Енні встигли відвідати футбольний стадіон і навіть музей, у якому вони мали змогу побачити рештки динозавра. Працівники звіринцю, де живуть пінгвіни, своїх маленьких друзів жартома називають гідами. Мовляв, з їхньою цікавістю до всього, скоро Едвард та Енні зможуть проводити екскурсії людям. Вони постійно кудись ідуть і щось дивляться. Саме тому Едвард та Енні нині часто їздять на екскурсії. Дуже допитливі тваринки. І ця риса добре впливає на їхній розвиток. Поки що невідомо, про які саме мандрівки у своїй книзі розповідатиме авторка. Реальні чи вигадані? Карін Ріва-Денейра стверджує, після виходу книги Едвард та Енні можуть стати для людей чимось більшим, аніж просто пінгвінами. І можуть навіть увійти до історії. До речі, перші примірники книги в США з'являться в продажу вже на початку березня. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер».
І на цьому в мене все. Більше новин дізнаєтеся о 17:40. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі завтра.